Зараз знаходимося ми біля цього валу. Протяжність його ми не міряли, але близько кілометра, я думаю, вирили. Рили його близько троє суток точно. Євген Ващенко сільським господарством займається 12 років. Обробляє 30 гектарів землі. Розповідає, основна його продукція – овочі. Реалізує їх через українські оптові ринки та мережі. Каже, якби затопило поля поблизу Дорошівки, що у Вознесенському районі, це міг би бути його останній сезон. Ми знаходимося 50 кілометрів вище по течії Південного Бугу від Миколаєва, а від Дніпра ще далі. Ми думали, що нас це не торкнеться. Але 6 червня після обіду помітив, що рівень води в річці зростає. 7 червня разом зі своїми працівниками взялись створювати насип висотою майже метр, оскільки відстань від поля до річки приблизно 100 метрів. Брали землю з поля, грузили на прицеп і сипали вал там, де ми думали, найнижча точка у нас. І там, де ми бачили, що вода підступала, просто хлопцями лопатами нагортали. Поки екскаватор рив тут траншею, все йшло дуже швидко і вода, наче тут рівень був. Потім за 500 метрів вона почала там підступати. Біжимо туди, їдемо, переїжджаємо, там копаємо. Тоді, говорить чоловік, ситуація здавалась безнадійною. Сусідні поля вже підтопило. Почали вже вивозити навіть техніку, але думали, що будемо до кінця боротись. Уже я собі так продумував план, що вода, якщо перехлине сюди, ми вирили спеціально ров з цієї сторони, будемо її відкачувати назад помпою. Помп хватає, шланги є, то казав хлопці, що будемо стояти до кінця, будемо боротися. Ця ситуація набула розголосу завдяки відео в тіктоці агронома Віктора Свідерського, яке за 5 днів набрало 3 мільйони переглядів. Про наслідки можливого підтоплення Віктор говорить, показуючи ґрунт біля рукотворної перепони, куди вода таки добралася. Що відбувається з рослинами після підтоплення? Рослини не можуть дихати і вони зразу вимокають. Вони починають гнити буквально на слідуючий день. Ґрунт також ушкоджується. Товща води має велику вагу. Вона спресовує ґрунт, витісняє з нього кисень. Якщо йде великий поток води, вона змиває родючий шар ґрунту. В такому випадку довелось би проводити меліоративні заходи, каже фахівець. А земля була б непридатною для робіт до 10 років. Якщо вода просто зайшла і обережно вийшла, але таке дуже рідко буває, то ґрунт потрібно спушувати, рихлити. Та крім повені, повномасштабна війна принесла й інші проблеми, говорить Євген Ващенко. Все подорожчало в закупівлі. Коли ми почали сіятися, то дуже важко було знайти краплини зрошення. Не було, і з останнього робили ці шланги в тому році, як почали сіяти. Можливо, можна якось було посчитати збитки, але я думаю, це недоцільно робити в такий період, що люди постраждали набагато більше, ніж ми. Євген каже, цьогоріч на полі вирощує кавуни, помідори, огірки та моркву. Сподівається на хороший врожай. Нагадаємо, 6 червня російські військові підірвали Каховську гідроелектростанцію, внаслідок чого затопило території Херсонської та Миколаївської областей. Назарій Рубаняк, Юрій Руденко, Суспільне новини, Миколаївщина.